Наше життя багатогранне і насичене. Ми працюємо, відпочиваємо, розвиваємося. Як жити здорово, чисто і смачно? Поради у нинішній всякій всячині. Інструкції з використання. Сьогодні у випуску. Спортивний інструктаж. Качаємо прес. Лабораторія вдома. Виводимо плями. Рубрика «Готуємо смакоту». Вегетаріанська риба не з риби. Друзі, спортивний інструктаж сьогодні від Яни Салик. Вона інструктор з фітнесу і стрейджингу. Коли проходять дівчата, вони, певно, хвилюються найбільше пресом, спиною і животом. Яна Салик – студентка, міжнародна економіка. Професійно займалася гімнастикою, спортивною аеробікою, хіп-хопом. Освоїла стріп, танець живота, здобула сертифікат з фітнесу і стрейджингу з правом викладання. То ми можемо виконувати певні вправи на прес, так, щоб тримати живіт в тонусі, але дуже важливо, щоб використовувати кардіовправи для того, щоб от саме ця жирова прослойка, яка над пресом йде, щоб вона сходила. І дуже важливо, звісно, дотримуватись харчування, тому що якщо немає харчування, то як би ми прес не качали, він просто буде під прослойкою жиру, і його ніколи не побачимо, ті кубики. Яночка, основні поради, коли дівчата вдома, так, хочуть трошки підтягнути животик, щоб він був плоский, гарний. Основний інструктаж, з чого їм починати? Ну, чесно кажучи, просто якщо вдома, я би таки проконсультувалася з якимось тренером, тому що сам собі ти ніколи не складеш програму, тому що ти якби не в цій сфері і цим не займаєшся. Але я би радила таки спочатку переглянути харчування, а також додати, можна попробувати спочатку біг, зранку, короткі дистанції. Ну і, звісно, для підтримання живота можна включити різні вправи в інтернеті. Основне тільки підтримуватись техніки безпеки, правильно виконувати. Як лежимо на спині, повинні прижимати поясницю до підлоги за допомогою того, що ми підкручуємо куприк на себе. Спина абсолютно рівна, поясниця прижата, відривається лише лопатки. Підборіддя не торкається грудної клітки, ми дивимося вгору. І коли ми піднімаємось, ми чуть-чуть затримуємо, щоб зажати м'язи живота і видихаємо. Ми видихаємо завжди вверх, опускаємося завжди вдих. Важливо використовувати різні вправи, тому що різноманітність, так, м'язи привикають, а якщо виконувати різні вправи, то ми маємо стрес для організму і далі йде результат. Плюс до того, що хотіла сказати на рахунок регулярності. Регулярність потрібна у всьому, не лише в пресі, тому через день, тому що м'язи повинні відпочивати. Через день виконуємо певні вправи, і я думаю, що результат не заставить нас чекати. Тобто прес не треба кожен день качати? Ну, розумієте, кожен організм індивідуальний. Ви можете і кожного дня качати прес, просто підбирати різні вправи. Якщо чесно, кожен день качати прес одною вправою – це і скучно, і скоро це надоїсть. І буквально три дні ви вже будете чути кріпатуру, на четвертий день ви вже не будете чути так ці м'язи, тому що вони звикли. Тому я рахую, що потрібно чергувати через день і змінювати вправи. І найголовніше, що хотіла ще сказати, що коли ми качаємо прес, ми повинні не забувати про нашу спину. Тому що це є всі м'язи кору. Вони повинні повністю бути підтягнуті, як спина, так і прес. Якщо ми качаємо тільки одну частину, наприклад, тільки спину або тільки прес, наше тіло буде, ну це не зразу буде замітно, але просто буде вивертати в одну сторону. Також не дуже привабливий вигляд, тому треба робити все в комплексі. Якщо ми хочемо мати красивий живіт, це завжди і кардіо, це завжди присідання так само. Дуже хороша вправа – це планка, вона всі м'язи тіла працюють. Спина, прес, ноги, руки, плечі, ну і загальна витривалість підвищується. Тобто потрібно виконувати різні вправи, не лише на прес, щоб добитися гарного результату. Це був спортивний інструктаж від Салик Яни. Сьогодні ми пропрацювали м'язи живота. Прислухайтесь до наших порад та будете здоровими. Друзі, нині в рубриці «Хімічна лабораторія вдома» у нас експерименти з виведення плям. Уявіть собі, улюблена сукня, вечір, йти до ресторації, а ми її заплямили, а вже магазини зачинені, а треба бути чистою і акуратною. В тих експериментах нам допоможе вчитель хімії Олія Іванівна Спільниченко. Перша інструкція – не ставити плями. Логічно.
Наступні інструкції – це, знову ж таки, використати максимально все те, що є вдома, і що допоможе все-таки справитись з плямою. Єдине, що всі хіміки стверджують, в першу чергу не нашкодити. Тому завжди випробовувати потрібно з оберненого боку речі вашої, десь, де є шматочок тканини або є, відповідно, шов, непомітне місце, випробувати, чи не може часом під впливом якогось з домашніх, начебто безневинних засобів, або розчинитись тканина, або зникнути колір. Сьогодні ми будемо використовувати, ну, в принципі, такі найпростіші речі, які є, мабуть, у кожного вдома. Є у нас в аптечках. Це аміаку, розчин, або так званий нашатирний спирт. Перекис водню, теж дуже хороший реактив, це дуже сильний окисник. І, власне, в домашній аптечці теж у нас досить часто є така річ. Інколи можна скористатись і розчинниками. Розчинники бувають різні, це може бути ацетон, а може бути і рідина для зняття лаку. Ну і, мабуть, це основні речі. Крім цього, гаряча вода, пральний порошок, ну, тобто будь-які мильні засоби, які підходять для вашого виробу. Бо після очищення плями потрібно все ж таки легенько хоча б випрати. А іще механічні потирання. Ольга Спільниченко, хімік, викладач Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Одна з натхненець створення Центру науки Тернополя – наукових пікніків. Досить часто ми можемо поставити випадкову пляму, використовуючи йод пляму. Звичайно, що є речовини, якими можна було б скористатись, ну, от, наприклад, натрію тіосульфат зробити розчин, а можна скористатись звичайною гарячою водою. Ольга, так. Де можна придбати натрій тіосульфат? Натрій тіосульфат можна придбати без рецептів, без будь-яких застережень у будь-якому магазині медтехніки, де продають відповідно реактиви. Його в хаті можна мати, щоб виводити принаймні плями з йоду. Звичайно, а йод у нас в аптеці є обов'язково, а дрібні порізи трапляються і в нас, і в дітей. А коли всі хвилюються, під час хвилювань, різних таких нюансів, йод обов'язково потрапляє на улюблені речі. І хочу підкреслити, що з бавовняних тканин завжди важче виводяться, так? А ми спеціально для експерименту взяли бавовняну тканину, і тому, як бачимо, гарно він відбілив повністю. Натрій-тіосульфат – дорогий препарат? Ні, він не дорогий, це дуже-дуже дешево. Плями з олії, мабуть, є найпоширеніше. Ну, взагалі, плями з жирів. Ми сьогодні для нашого експерименту так беремо саму звичайнісіньку олію і цілком добровільно так відправляємо крапельку на шматочок нашої тканини. Ось, нехай ця плямка розходиться. Для виведення плями ми візьмемо розчинник. Розчинники, звичайно, бувають різні. Є технічні розчинники, які ми для фарб купуємо під час ремонту. А є розчинник, власне, ось такий ноготок, так, для зняття лаку з нігтів. Знову ж таки, звичайні палички для чищення. І попробуємо зробити нашу тканинку чистою. Але тут уже не пройде просто так, як змочили і зникає. Тут потрібно потирати, так? Втирати, розтирати. І розчинник буде поступово вилучати з тканини жир. Просто-напросто він розчиняє в собі жир і йде така собі його екстракція. Якщо пляма свіжа, так, то нема потреби дуже довго цим займатися. Якщо трошки задавнена, то, звичайно, що зусиль доведеться докладати більше. Ну, ось, спочатку зараз ми не можемо сказати, що ж, власне, як відбулося, тому що просто-напросто все вологе, мокре. Так? Тому ми не можемо говорити про стан нашої плямки, але потрібно, знову ж таки, це загальна рекомендація, трошки попрати. Так? Водичка, будь-який пральний засіб – і висушити. І тільки вже на сухій тканині цілком буде зрозуміло, що, власне, ця плямка відсутня. Попробуємо посадити пляму на, мабуть, блузку, пляму з кави. Для виведення плями із кави рекомендують перекис водню. Знову ж таки, варто скористатись ватною паличкою.
щоб не поливати одразу всю тканину, але перекис водню, я ще раз нагадую, що це сильний окисник. Тому спочатку, якщо ви не впевнені, що у вас не відбудеться все гаразд, так, що ви плямку не зможете подолати, вивести, отже, потрібно попробувати спочатку на іншій частині тканини. Так, обробляємо перекисом водню. Фактично, тут суть навіть не в механічному так, торканні, а все-таки у хімічній реакції. Тому що перекис водню, як сильний окисник, взаємодіє із діючою речовиною. Ось, і наша плямка поступово починає світлішати. Звичайно, що вона ще ось є, не тільки мокра, так, але ще помітно цей жовтуватий колір. Але тут просто потрібно набратись трошечки терпіння. Наступна наша пляма – це буде пляма з червоне вино. Отже, на нашу досліджувану тканину наносимо винну пляму. Цю пляму можна прибирати різним чином. До речі, плями з вина і з фруктів видаляють за допомогою одних і тих же реактивів. Можна використовувати розчин амоніаку або так званий нашатирний спирт. Можна використовувати перекис водню, до нього трошки додаючи аміаку, а можна в гарячій воді розводити лимонну кислоту. От, власне, такі різні версії. Ми візьмемо, власне, цей середній варіант. Отже, я в склянку налью перекису водню. Так, до перекису водню кілька крапель розчину амоніаку. Ось цей готовий розчин можна наносити на нашу пляму. Але я буду наливати безпосередньо в посудинку, так, щоб краще відбувся процес просочування. Так, ось можна подивитись, як починає відбуватись процес. Як бачите, ця червона плямка одразу так легенько позеленіла. Все ж таки найкраще виконати такі механічні розтирання. Потрібно ваткою, так, потерти саме цим розчином, так, потерти нашу пляму. Ну і давати час для того, щоб все-таки відбувалася хімічна реакція. Проекспериментуйте вдома. Поради з інтернету. Плями з олії виводять крейдою, з кави – содою, з помади – спиртом, з крові – холодною водою, з трави – оцетом, з чорнила – молоком, з червоного вина – сіллю. Ми наші шматочки тканини випрали. На цій нас була пляма з жиру, з олії, масна, так? Висохла, чиста. На оцій блузка з кавою була, так? Так, блузка кава. Висохла. Так, чистенька. А на оцій було вино. Чисте. Експеримент провели успішно. Добрих вам вдалих днів і вечорів. Не ставте плями на своєму улюбленому одязі. Але якщо таке трапилось, прислухайтеся до нашого інструктажу. Сьогодні в рубриці «Готуємо смакоту» у нас вегетаріанська кухня. Чи то пак ми примандрували на вегетаріанську кухню до Ані Сапуцької. Її готову святині-святинь, де вона з розмаїтими індійськими, українськими, китайськими світовими приправами готує з овочів, готує з муки, з різного зерна. Такі страви, смакота. І сьогодні ми приготуємо. І сьогодні ми приготуємо дуже класну страву. Це риба жарена без риби. Анна Сапуцька – художник-вітражист. Любить подорожувати і експериментувати. Вегетаріанка 11 років. Малює, медитує, смачно готує. Основне в нас для цієї страви – це є панір. Панір, він готується з молока домашнього. І молоко має бути дуже гарної жирності. Не менше від 3,2 жирності. Ми з молочка ставимо на плиту молоко. Так? Молоко наливаємо в каструлю. Ми маємо його довести до кип'ятіння. Ну, практично молоко не має закип'ятитися
кипіти, але маємо довести його до кип'ятіння. Коли воно дійде до кип'ятіння, тоді наберемо трішечки водички, лимонну кислоту. Молоко не закипіло, але дійшло до кип'ятіння. У нас тут розведена водичка з лимонною кислотою, і ми поступово, легесенько підливаємо водичку і наблюдаємо, як зараз буде робитися сам панір. От тепер в нас отак створюється панір. 3 літри молока і ціла чайна ложечка лимонної кислоти. І коли відділяється панір, нам нагадує, що це така як прозора сиворотка. Цю сиворотку нікуди не викидаємо, ніякому випадку. Ми можемо на цій сиворотці брати другий раз замість води лимонної кислоти, готувати теж панір. Цю сиворотку ми можемо використати для печива. Так як я використовую сиворотку до вегетаріанського бісквіту, він дуже гарно печеться на цій сиворотці. Можна месити тісто на піцу вегетаріанську, теж його використовуємо. Можемо месити тісто на вегетаріанські пельмені. Ця сиворотка дуже гарно замішує і робить ніжне тісто. Так що це є продукт, який взагалі безвідходний. Так, тепер... Якщо даже його дуже багато, я рекомендую жінкам приймати ванни. Панір готовий. Ми його легесенько беремо в марлічку, закутуємо. І він хай остигає. Остигає до готовності. Щоб потім ми могли приготувати смакоту. Панір, він це один із всіх сирів, які є, який не розварюється при варці. І не, коли його обжарюєш, він теж тримає прекрасну форму і смак не міняє свій. Звичайний норі. Ми будемо його розрізати на половину. Наполовину акуратно розрізаємо. Потім ми підготуємо собі сир. Розрізаємо його навпіл. Приблизно ми можемо собі зафіксувати, якого розміру має бути в нас. Такого самого сир має бути розміру, як сам норі. Для кляру нам потрібно, перше, це мука. Мука готується, даємо асафетиду, пів чайної ложечки, даємо коріандр, пів чайної ложечки, даємо куркуми, половину чайної ложечки, даємо пластівці червоного перцю, кумін зіра, калінжі і трішки солі. І це все ми заливаємо молоком і розмішуємо. У нас має бути кляр густої консистенції, як густа сметана. Готується сама риба без риби на топленому маслі. Це називається масло гі. Ми її трішки на сковородку даємо масло гі. Розігріваємо сковородку. Що ми далі робимо? Поки сковородка в нас розігрівається, ми готуємо свою рибу. Сам норі намащуємо в соус томатний з травами, з прованськими травами. Ми акуратно намазали листок,
Тоді ми ставимо сам панір, легесенько його закутуємо. І обмачуємо в кляр і ставимо в сковородку на обжарку, на маслі. Сьогодні ми готували рибу без риби. Слушно би сказати, не готували, а готувала Аня Сапуцька. Вона йде на кухні, так, місця не дуже, і я спостерігала, але спостерігала за любки. Як з солодкого молока утворився сир панір. Далі, як він вистиг, трошки його потримали під пресом і ствердів, а потім його обсмажили в клярі з запашними приправами, переважно з Індії. А ще тут є всередині соус з провансальськими травами. І все це загорнене в норі, як смажене в тому клярі. Пахне дуже класно. І ще з пророслим горошком прикрашено. Готуйте, смакуйте, вітамінізуйтеся, ласуйте, прислухаючись до нашого інструктажу. І будете? Так, будете обов'язково здорові і смачні.